Україна запровадила санкції проти розпівробітництва після скандалу з Тарасом Шевченком. Володимир Зеленський підписав указ, яким увів у дію рішення РНБО про застосування обмежень щодо низки фізичних та юридичних осіб. До санкційного списку потрапило кілька російських компаній, зокрема і розпівробітництво. Раніше там назвали Тараса Шевченка російсько-українським поетом. У 2016 році Європейський парламент визнав це російське агентство пропагандистським.